Допомога медзакладам та підтримка лікарів у боротьбі з пандемією коронавірусу наразі є необхідною. Нерідко допомагати беруться громадські та волонтерські організації і підприємства. Долучився до ініціатив і колектив «Закарпатгазу». Сьогодні лікарі, як в Україні, так і по всьому світу, є тими фронтовиками, які допомагають боротися із пандемією. І поважаючи працю цих людей і бажаючи допомогти закарпатцям, колективом і керівництвом «Закарпатгазу» було прийнято рішення придбати кисневий концентратор для обласної інфекційної лікарні. Цей сучасний кисневий концентратор застосовуватимуть для додаткової кисневої терапії пацієнтам із порушеннями дихальної функції. За одну хвилину така киснева станція виробляє 15 літрів кисню. Є резервуар, який збирає, накопичується, і потім із цього резервуара подається на у реанімацію. Він подається, просто можемо подавати через апарат Боброва для інсуфляції важких хворих кисню, або подається на ШВЛ-апарат із цього концентратора. Потреба у кисневому концентраторі в обласній інфекційній лікарні була велика, адже в закладі був лише один такий стаціонарний та переносні. Бо якщо переносні кисневі концентратори, вони подачу мають маленьку, до 8 літрів, а ці хворі, які знаходяться у нас у реанімаційному відділенні, у відділенні інтенсивної терапії, вони потребують більше як 10 літрів кисню. А цей апарат забезпечує. Віднині за допомогою нової техніки медзаклад може забезпечувати 4 апарати ШВЛ. Усього в інфекційній лікарні їх є 7.